Чейзики, всім привіт, з вами Паша, і сьогодні ми будемо виживати в Роблоксі. Це у нас гра, яка називається «Вижити 7 днів в Арктиці», і тут на нас чекатимуть дуже і дуже сильні морози. А щоб не замерзнути у цій грі, нам з тобою треба побудувати укріплення, знайти собі їжу і розпалити вогонь, щоб зігрітися і не замерзнути. Тож, проходження сьогодні обіцяє бути дуже цікавим, ну а посилання на гру ти знайдеш в описі під відео, а назву забирай в закріпленому коментарі. У нас почалася така кат-сцена, де показують, що ми на вертольоті відправляємося в Арктику. Прикольно, мені подобається, коли в іграх є ось такі моменти. Ми з тобою опинилися посеред Арктики, і у нас показане завдання, що нам треба розкопати в снігу печеру, мабуть, там ми будемо з тобою ховатися від холоду, нарубати дерево, розпалити вогонь, щоб зігрітися, і прожити 7 днів. Окей, давай це і робити. О, подивись, у нас є ось такі санчата. І тут написано 100 кілограмів. Можливо, ми тут будемо перевозити предмети, і у нас вже мінус 13 градусів, так? Ну, начебто температура трохи піднімається. Наше завдання з тобою зараз ось тут розкопати печеру. Є у нас лопата, якою ми можемо копати, є у нас ось така штука, якою будемо розпалювати, я так розумію, вогонь, і є рація. Окей, ну, рацію я не можу викликати, тому що граю сам. Окей, я зрозумів. Ну, давай тоді розкопувати поки що нашу печеру. Є у нас тут відсотки, 10, 11, 13% ми з тобою вже викопали. Тож, я так розумію, коли буде 100%, то ми це завдання повинні виконати. Майже викопали нашу печеру, ось 100%, і у нас з'явився спальний мішок. Але мені здається, що така печера, вона якась маленька. Як ми тут будемо ховатися від холоду? А у нас з'явилося наступне завдання, де нам треба нарубати дерева. Нам вже дали ось таку сокиру, тож давай відправлятися до першого дерева. Вони якось так знаходяться далеченько від нашої печери. Я так думаю, що треба нарубати дерева побільше. Окей, давай зрубаємо нашу першу ялинку, подивимося взагалі, як ми будемо її переносити. А вона така прям велика, подивися. І як мені її брати? Ого, ти подивися, яка довга у нас рука. Так, ну окей, ми поклали сюди, а воно заважке. Нам треба буде розпалити. Тут показують туторіал, як ми будемо розпалювати дерево, але ж воно дуже велике. А можна його якось... Так, ми можемо його порубати на менші колоди. Це мені вже подобається. Ми починаємо замерзати, тож, мабуть, давай все ж таки розпалимо наш перший вогонь, щоб зігрітися. І потім треба буде позбирати дерево, покласти його на санчата, так? Так, поклали, 22 кілограми у нас є. Окей, ми зараз відігріємося, поскладаємо дерево на санчата, так, і повинні його відправити до нашої печери. А я можу забрати... Так, я можу забрати колоду, яка горить, але вона у нас, на жаль, догоріла. Все, давай швиденько бігти до печери, розвантажувати наші санчата. Зараз у нас 3 година дня, мінус 5 градусів. Я сподіваюся, що у нас не зовсім скоро настане вечір, і я зможу принести до печери ще хоча б трохи дерева. Це дерево, що ми з тобою принесли, давай поки що складати десь ось тут, оскільки у нас немає місця в печері, і я думаю, що нам треба все ж таки зробити її більшою. Так, санчата залишаємо ось тут, давай швиденько брати до рук сокиру, зрубаємо ось це дерево, віднесемо до нашої бази, так, до нашої печери, і, мабуть, тоді вже у нас настане ніч. На жаль, ця колода у нас на санчата не влазить, тому що вже 98 майже кілограмів, але ми можемо її запалити, нести з собою, щоб не замерзати, і повертатися на базу. Вау, ти тільки подивися, як гарно у нас зараз в небі. Ну а нас відправляють до печери, так, тому що нам треба лягати спати, але я все ж таки хочу донести дерево, яке ми з тобою назбирали. І почав падати сніг. Цікаво, чи буде він засипати нашу печеру і все ось тут біля нас. Все, ми з тобою принесли дерево, давай, мабуть, на всяк випадок я запалю хоча б одну колоду перед тим, як лягати спати. У мене є таке враження, що ми можемо замерзнути, поки спимо. Все, лягаємо спати. Перший день ми з тобою прожили. І тут у нас наступне завдання. Дивися, нам показано, що нам дали бур і дали вудочку. Буром ми будемо бурити
замершу річку, щоб зробити там лунку і в ній виловити рибу, а потім посмажити на вогнищі собі і зробити їжу. Прикольно, ось такі предмети ми отримали. Другий день. Сніг не перестає сипати, я вже бачу, що у нас потихесеньку засипає все ж таки снігом нашу печеру. Давай, мабуть, ну я не знаю, хоча б трошечки давай її відкопаємо, що поки ми ловимо рибку, її сильно не засипало, але треба все ж таки її зробити більшою. Окей, не дуже просто насправді збирати дерево, відправляти до печери, тож, мабуть, давай з тобою зробимо ось так. Ми будемо зараз по дорозі, бо я бачу, що замерзла річка знаходиться досить далеко. Ми з тобою будемо рубати ялинки і залишати по дорозі колоди дерева. Так, давай, ось так, нарубаємо, тому що якщо ми тут застрягнемо з тобою в холоді, ми хоча б зможемо розпалити це дерево і трохи себе зігріти. Ці колоди я залишу десь ось тут, і тим більше, що ми вже майже замерзли, тож, мабуть, треба взяти дерево також із собою, а в те місце, де ми будемо ловити рибку. Не дивлячись на те, що у нас немає 100 кілограмів на санчатах, але перевозити їх не так просто. Проте ми вже майже дісталися замерзлої річки, де будемо ловити рибку. Окей, тут у нас показано, що на цьому місці треба буде бурити нашу лунку. Давай беремо бур в руки і починаємо бурити. Ось так. Так, ну не дуже багато часу, але все ж таки це зайняло. І, мабуть, давай візьмемо... Так, ні, бур ми з собою забираємо. Візьмемо колоду, поставимо біля себе, зараз її запалимо і будемо зігріватися і ловити рибку. Тому що все ж таки, не дивлячись на те, що у нас мінус 10 градусів, але якось замерзаємо швидко. Опускаємо ось туди нашу вудочку, чекаємо, коли у нас зловиться рибка. І оскільки ми сюди бігли дуже довго, то, мабуть, нам треба зловити рибки побільше. Я не дуже хочу повертатися сюди знову, особливо якщо наступні дні ставатиме ще холодніше. Зловили нашу першу рибку, ось вона. Так, а як мені її покласти на санчата? Ні, вона ж сама не кнопочку Є натискаємо, і то вона ще й жива, ти подивися, вона намагається втекти. Так, швиденько її хапаємо, кладемо на санчата і давай ловити далі рибку. У нас з тобою 1 година дня, вечір ще буде не скоро, температура наче не дуже швидко опускається. Я, мабуть, зловлю, хоча б десь 5 рибинок перед тим, як будемо відправлятися додому. Ще одну рибку опіймали, так, все, мабуть, її зараз ми покладемо з тобою на санчата, і треба назбирати ще хоча б трохи дерева. 5 година вечора, температура падає, вже мінус 21 градус, але ми нарешті дісталися до нашої печери. Зараз ми розвантажимо дерево та рибку, яку назбирали в річці. Так, швидесенько дерево ставимо от сюди. Це, мабуть, треба буде підпалити, щоб ми потихесенько себе зігрівали. І треба посмажити рибку, щоб ми на наступний день вже не витрачали на це часу. Так, швидесенько давай класти на вогонь нашу рибку. Ось так, 4 штучки у нас ще залишається, це дуже добре. Ми себе підігріли, трошечки поїли. Ось так. Скільки у нас тут? Майже 2 рибки у нас витрачається для того, щоб повністю заповнити шкалу голоду. Окей, у нас починається ніч, нам вже показано, що треба лягати спати, але ми з тобою знаємо, що перед тим, як лягати спати, краще розпалити вогонь. Мінус 23. Почався сніг. Подивися. У нас усюди сніг. Я насправді дуже люблю зиму, особливо коли йде сніг, але у цій грі чомусь сніг мені не дуже подобається, тому що він починає знову засипати нашу печеру. У нас немає ніяких завдань, а це означає, що тепер ми повинні з тобою далі збирати їжу, дерево для того, щоб виживати. Тож нам треба зараз ось нашу печеру, яку ми розкопали, занести все дерево, що у нас тут є. А нанесли ми його тут багатенько. Так, давай складати ось сюди, щоб воно у нас не замилося снігом. І треба розпалювати вогонь, щоб себе зігріти. Ми з тобою зрубали ще одну ялинку, 53 кг дерева там було. Тож ми зараз швиденько відправляємося до нашої бази. Не витрачали дерево на те, щоб себе відігріти, тому що начебто поки що з температурою все добре, але я вже майже не бачу входу до нашої печери. Ох, ці сніги прям дуже сильно засипають її. Закидаємо сюди, я думаю, що не дивлячись на те, що там снігами засипає,
а ми потім зможемо лопатою розкопати все дерево, що тут зібрали. А температура тим часом починає потихеньку знижуватися. Так, до найближчої ялинки вже прям так далеченько бігти треба. Це ми майже добігли навіть до замерзлого озера, де ловимо рибу. Так, ну що ж, майже 60 кілограмів трохи легше переносити, ніж 80 або ж навіть 100 кілограмів. І ось такий спосіб, де ми тримаємо підпалене дерево з собою, поки кудись йдемо, він прям ідеальний. Так, ми з тобою відновлюємо температуру тіла, не витрачаємо зайвий час, і це дуже-дуже круто, тому що насправді час тут грає важливу роль. Ну що ж, на наступний день, замість того, щоб збирати дерево, мабуть, нам треба буде йти ловити рибку. Головне, щоб наше дерево зараз все одночасно не загорілося, тому що так ми втратимо всі наші запаси. Все, лягаємо спати. Четвертий день настав, за що ми також, здається, отримали бейджика. Так, нам треба трошечки поїсти. Я не буду з собою брати колоди, які ми залишали з тобою в нашій печері, але подивися, на 8 ранку у нас вже мінус 25 градусів, і ми починаємо дуже швидко замерзати. Мабуть, по дорозі ми з тобою зрубаємо декілька дерев, а хоча б одне навіть дерево, я не знаю навіть, як вчасно зрубати хоча б декілька. Одне дерево ми з тобою зрубаємо, заберемо з собою на річку, щоб ловити рибку і зігріватися, так? А на зворотньому шляху ми з тобою ще трохи зберемо дерево. Поки наша колода горить, ми з тобою зрубаємо ще декілька дерев, які знаходяться біля річки. Одне дерево використаємо як паливо, де будемо ловити рибку, а наступне дерево заберемо з собою до нашої печери. А це що таке? Дивись, у нас з тобою попередження. Сьогодні в день почнеться дуже сильна завірюха, сніг, вітер і все таке інше. Нам з тобою треба якомога швидше запастися деревом, їжею і повернутися додому, поки вона не почалася. Ось тобі і маємо. На середину 4-го дня майже так у нас буде сильна завірюха, вітер, сніг, мороз і все таке інше. Ну окей, мабуть, не дарма все ж таки я прийшов до нашої річки, тому що у нас немає ж майже з тобою рибки в печері, так? І вона нам дуже-дуже потрібна. Тож ми з тобою розпалили колоду, закидаємо вудочку у воду і будемо ловити рибку, а хоча б, штучки 4 ми точно повинні впіймати, бо без цього нам повертатися додому зовсім не можна. Ми з тобою піймали навіть 5-ту рибку, так, швиденько кладемо її на санчати, у нас ще залишається одна колода з собою. Перша година дня, я не знаю ж, коли у нас почнеться ця буря, але оскільки вона повинна початися в день, то, мабуть, нам треба поспішати до нашої бази. Тож ці колоди ми покладемо зараз на санчата, деякі з них треба буде забрати з собою, нести в руках, щоб ми не замерзали. Так, цей маленький шматочок також забираємо з собою. Цей зараз запалюємо ось так. Давай швиденько, щоб ми встигли повернутися додому до того, як у нас почнеться завірюха. І все, тепер ми повинні бігти до нашої бази. І нас вже попередили про те, що холоди насуваються і треба повертатися додому. Мінус 21 градус. Прям чутно, як піднявся вітер, але нам треба ж з тобою ще трохи поїсти, так? Ми поїмо зараз рибку, яку ми вже посмажили, а нашу печеру ми ж так і не розкопали. Окей, у нас є з тобою можливість, давай залишаємо, мабуть, санчата ось тут, не будемо так робити, щоб вони тягнулися за нами, а рибку і дерево треба скласти ось сюди. Так, добре, кладемо колоду, давай її підпалювати, хай вона горить, потихесенько нас зігріває, а ми будемо розвантажувати наші санчата. В сенсі, вогонь згас. Вітер загасив моє багаття? Ого! Тож, мабуть, нам точно з тобою треба зараз розкопувати більшою нашу печеру, тому що... Знову загасив, тому що ми так з тобою взагалі нічого тут не розпалимо. Вітер здуває мої предмети, які ми збирали, тобто дерево і рибу. Ого, я сподіваюся, що хоча б санчата він з собою не забере. А у нас 36 градусів морозу. Ну тоді зрозуміло, чому я так швидко замерзаю. Так, окей, давай зараз розпалювати вогонь. Нам треба зробити так, щоб він у нас не перекинувся на інші колоди. Ні, ти подивися, що відбувається. Наші колоди починають потихеньку загорятися всі разом. Ні, нам такого не можна. Нам не можна, щоб у нас зараз згоріло все дерево. Хай воно ось тут горить потихесеньку. Ось так.
Хоча навіть великі колоди у нас згасають дуже швидко. Але ми хоча б з тобою більше половини температури тіла підняли. Я так розумію, що тут починається дуже жорстоке виживання, тож нам треба більше розкопувати нашу печеру. Мінус 58 градусів морозу вже. Так, нам треба швиденько зробити місце, де ми будемо саме розпалювати багаття. Мінус 61 градус, ого, щоб ми не витрачали повністю наші колоди. Звісно, що нам треба буде перед сном розпалити багаття, як ми це з тобою зазвичай робимо, бо я впевнений, що цього разу ми точно можемо замерзнути. Так, дивися, ми з тобою температуру тіла підняли, але як сильно засипало нашу печеру. Ого, ти тільки подивися, яка завірюха, тут взагалі нічого не видно. О, так, сподіваюся, що наші санчата нікуди не віднесе. Так, починаємо сильно замерзати, це означає, що нам треба відносити колоду ось сюди і розпалювати її, щоб зігрітися. Ну і звісно, що треба буде продовжувати копати, оскільки нас дуже сильно засипає снігом, але хоча б у нас є дерево. Я сподіваюся, що його вистачить для того, щоб пережити ще 2,5 дні, тому що це лише 10 ранку, а нам треба дочекатися самого вечора. Так, я вже навіть не можу вийти на вулицю, тому що нас дуже сильно засипало снігом. Сподіваюся, що насправді у нас дійсно потихесенько, я так розумію, що у нас починає зменшуватися наша завірюха, температура піднімається, і це дуже добре. Це означає, що хоча б зараз ми з тобою зможемо відправитися ще трохи зібрати собі дерева. Але спочатку треба трохи розкопати вхід в нашу печеру, бо її засипало дуже сильно. Температура починає знову опускатися, тож нам треба буде, мабуть, зараз забирати оцю колоду з собою, її підпалювати, щоб зігрітися, і забирати санчата, повертатися додому. Швиденько запалюємо її. Так, окей, все, ми можемо тепер трохи себе зігріти. Забираємо санчата, цю колоду також забираємо і біжимо додому. Все, нам показують, що вже треба лягати спати, але звісно, що ми цього поки що робити не будемо, тому що нам треба розвантажити наші санчата. Ось так. О, ні, здається, я там трохи застряг через свою довгу руку. Цю колоду ми з тобою забираємо, її розпалюємо біля нашого спального мішку. Так, ось так, все. Щоб ми не замерзли вночі. І тепер спокійно лягаємо спати. Ми з тобою зігріті, голод у нас не впав і це добре, тому ми можемо зараз подоїдати хвостики наших рибок, які тут позалишалися. Тут ще у нас була рибка, також її ми з'їмо. І зараз швиденько відправляємося на річку. Тому що у нас залишається ще 2 рибки, так, якщо не помиляюся. Їх може не вистачити для того, щоб ми дожили ще й 7-й день. Ну і звісно, що нам треба ще взяти з собою дерева в нашу печеру. Поки що наша стратегія начебто працює добре. Ми з тобою прожили вже більше половини 6-го дня, дібралися до печери, завантажили ще трохи дерева та рибки. Зараз це все треба швидесенько занести в нашу печеру. Рибку, звісно, що треба поїсти, щоб відновити наш голод. І не дивлячись на те, що у нас тут було 2 рибки, ми з тобою ще 5 привезли. Головне зараз все це посмажити. Ну ось і все, 6-та вечора. Нам кажуть, що треба лягати спати. І звісно, що ми спати лягати будемо, але, як завжди, треба розпалити колоду. Я навіть не знаю, чого очікувати від останнього 7-го дня, але сподіваюся, що там буде не дуже прям все серйозно, і ми зможемо дійсно пережити її. А останню ніч нашу, так, у нас немає ніякої бурі, немає ніякого вітру і снігу в 7-й день? Серйозно? Я думав, що зараз почнеться щось прям дуже і дуже жахливе, але, як бачиш, у нас начебто поки що все спокійно. До нас прилетів рятувальний вертоліт? Серйозно? Ого, я думав, що все ж таки 7-ма зміна у нас, точніше 7-й день буде прям дуже жорстокий. А виявляється, що самі жорстокі дні були саме ось ті, коли була наша
з тобою завірюха. Ну що ж, ось це дерево, що я збирав, воно навіть не потрібно, тож ми сідаємо з тобою в вертоліт і нарешті рятуємося з цих страшних холодів. Ось таке у нас було виживання, отримали ще є одного бейджика. Ну що ж, це було якось дуже все жорстоко, якщо чесно, тому що саме головне це пережити ось цю нашу страшенну завірюху. Але ми з тобою використали дуже круту тактику, де себе обігрівали, вчасно збирали їжу і все ж таки змогли пережити ці 7 днів дуже страшенних холодах. Тож на сьогодні, чейзики, все, але я з вами не прощаюся. Дуже чекаю на ваші коментарі і ми зовсім скоро вже зустрінемося у наступному відео. Бережіть себе, всіх обняв, па-па!